справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю вас, це програма «Тернопільська погода». 5 серпня у світі відзначається Міжнародний день світлофора. У Празі, до прикладу, є світлофор для перехожих. Він встановлений на вузькій старовинній вулиці, так як по ній одночасно складно пройти навіть обом людям. Та для вас, наші глядачі, ми не перестаємо розповідати про погоду за вікном. Тож далі не перемикайтесь. Моє вітання. На 5 серпня по області орієнтовно буде такою погода. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 11-16 градусів тепла, а в день 19-24 градуси тепла. Мене звати Юра і... Мамо, я в телевізорі. Привіт, мене звати Іра. Погода по місту, хмарно, з проясненнями, без опадів. Температура вночі 15-20 градусів тепла, в день 20-24 градуси тепла. Передаю свої теплі привітання Закарпаттю, своєму рідному селі Верхній Водянець. Їх цілую, люблю. Вам привіт! Попереду новий тиждень, тож сміливо розпочинайте свої справи та впевнено крокуйте до мети. І нехай вам усе вдається. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».